Ребят, всем привет! Бытует мнение, что китайский мотоцикл не заводится после мойки. В общем, не буду ручаться за всех, но сегодня проверим Lifan. Это у нас Lifan LF152E, нижний вальник. Мотоцикл ни разу не новый, пробег 10 тысяч километров. Сначала мочим, шампунь, смываем воск, смываем. Да, запуск не идеальный после мойки, так как я обильненько так поливал зону коммутатора, карбюратора и свечи. Но заводится, пробивается и вообще никаких проблем. Ну і після того, як навіть повоскуєш, все одно лакокрасочне покриття виглядає не так, як би хотілося. Бак, як бачите, у нас, не знаю, буде на камеру видно. Трохи такий подертий, пошорканий, верніше лак на ньому. Все тому, що тут їздить сумка на магніти, звичайно. І коли заїжджаєш на заправку, постійно шоркаєш на неї, то ліво, то право. І от такий от бак. На таку проблему є ось така класна річ. Ні разу не реклама, просто дійсно жишка файно дуже працює. Ну, це по суті віск, який потрібно наносити вручну. Зараз наглядно покажу, як працює і чи є ефект. В общем, дійсно класна штука, це мені Поляк порекомендував. Бачу мій бак просто і кажуть, купи собі таку річ, обробиш і буде трохи легше.
Вічно під ті магніти налітає стружка. Всяка пилюка, дуже багато пилюки під сумкою. Це все шоркається, розшоркується і так затирається. Ну і маці така сама біда в мене була. Коротше, трохи треба потерти, ну але... Ну зробиш. Трохи заскоро, ще не висохло добре. Як завжди спішу. Да, такі грубі царапини само собою не забираємо. Ну, але можна порівняти. Як було і як стало. Ну і що? І так, практично весь мотик.